Ой, так цікаво, хто там у їх? Як думаєш, хлопчик чи дівча? Буду радий кому завгодно. Не можу дочекатися. О, бля. Що? Бездомний, не гляди туди. Чамо, не гляди йому в очі, не хочу, щоб він підходив. Слухай, ну, ён же чоловік, ну. Я ведаю, што ён чоловік, я не казав, што ён не чоловік. Я просто не хочу, каб ён підходив. Так що, калі ласка, не гляди туди. Блін, ти погляділа йому в очі, я ж тобі казав не глядіть. Дорогі, він милий. Дай йому рублик. Ні, не дам нічого. Котя, ну... Ведаєш, куди він потратить гроші? Купить бирла і НЗ-10. Гэта неправда. Правда. У мяне няма дробных, дай яму што-небудзь. Який сенс? Ён накидається бояришникам. Такі ўжо упарты не магу, горш за лукашыста. А куди ён? Дурать мене! Я ж тобі казав не глядіть, бачиш, що відбувається? Боже мой, дай ти йому рублик. Гляди, що відбувається. Твоя вина. Ти не бачиш, що його дречить. Ти що робиш, вар'ят? Звали з машини. Усё будзе нормально. Яму ти хотіла дати гроші? Тому, хто шлихає мою машину? Йому просто потрібна любов. Йому потрібно улепіль. А ну вали з моєї машини! Чому б тобі не дати йому рублі? Чому б тобі не откопати деда, Антошка? Ну давай худшей уже, ну. Что ты робишь? Спинися. Ні храна. Дай йому рублик, ну. Спинися, прошу. Калі б ти не глядела йому в очі, гэтая пачвара не учапілася б за нашу машину. Гэта чалавек. Усё добра, крошка. Усё скончалася. Дякую усім, хто прийшов, хто долучився, хто прийняв уділ. Хутко довідаємося, на кого стане більше. Ну, думаю, прийшов час зняти накривку. 5, 4, 3, 2, 1. Это пацан! Ладно. Добре. На 5. Дякую, спадар. Нехай вам щастить у житті. Приємного вам дня, усього найлепшого. Вставай, піднімайся. На, Вась, я ж казала, ён милий. У мене буде син.